Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбачук. І зараз ми говоримо про таке. Власне, рятувальники нам нагадають правила безпеки на водохрещах, яка вже буде 19 числа у середу. Сьогодні в наших гостях Ольга Петренко, провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління ДСНС в області. Пані Ольга, я вас вітаю. Ну що, давайте почнемо з таких загальних правил. І чи відомо, рятувальники будуть на місцях локацій, або, як завжди, будуть чергувати у посиленому режимі? Як це буде відбуватися? Прямо на камеру, будь ласка. Доброго дня, Анно. Так, 19 січня відзначатимемо одне з головних свят – водохреща. Головну загрозу під час водохреща становить велика скупченість людей. За традицією проходять урочисті релігійні заходи в храмах. Що являє собою потенційну пожежну небезпеку, так це відкритий вогонь, свічки. Вірянам необхідно звертати увагу на те, щоб полум'я свічки не перекинулося на їхній одяг або на одяг городян, які будуть з ними поруч. Іншою традицією є окунання в ополонку. Цьогоріч у місті буде 4 санкціонованих місця, де люди зможуть це зробити. На лівому березі – це парк Сагайдак та парк Придніпровський, а також на правому березі – Монастирський острів та озеро на житловому масиві «Червоний камінь». На даних локаціях будуть передбачені виходи до води, встановлені намети для переодягання, будуть пропонуватися гарячі напої, а також будуть чергувати представники служби порятунку 101 та охорони здоров'я. Люди не лише набиратимуть води в ємності, купатимуться, тому важливо готуватися заздалегідь. Рекомендується готуватись не за день і не за тиждень, а на протязі всього року своє тіло підготовлювати до того, щоб опірнути в ополонку. В день, коли ви будете окунатися, необхідно з собою взяти речі. Це має бути змінне резинове взуття, теплий сухий одяг, а також рушники. Не можна одночасно перебувати в ополонці більше, ніж 3 особам. Також ми не рекомендуємо пірнати з головою, а лише заходити по шию. Заборонено плавати і рекомендуємо перебувати в воді не довше, ніж 1 хвилина. Ні в якому разі не залишайте малих дітей без нагляду біля ополонок та не дозволяйте їм йти самим для окунання. Після того, як ви окунулися в ополонку, необхідно розтерти тіло теплим махровим сухим рушником, також переодягтися в сухий одяг. Піднімаючись, не можна торкатися голими руками за металеві перила. Для цього також потрібно використовувати якусь тканину, можливо, той самий рушник, тому що це може призвести до обмороження кінцівок, до обмороження пальців. Якщо після окунання ви помітили в себе якісь ознаки переохолодження організму, це може бути блідість покровів шкіри, посиніння губ, посиніння пальців, необхідно одягтися та випити гарячого безалкогольного напою. Ні в якому разі під час традиційного окунання не можна вживати алкогольні напої. Якщо переохолодження незначне, ви зможете з ним впоратися самостійно. Якщо ви помітили в себе слабкість, озноб, необхідно терміново звернутися до медичних працівників. Рятувальники попереджають жителів міста. Нехтування правилами поведінки на річках, озерах, водоймах може призвести до небажаних наслідків. Ми не рекомендуємо окунатися у несанкціонованих місцях, тому що там немає перевіреного дна. Ви не знаєте, що на вас буде очікувати внизу. Також хочеться звернути увагу, навіть в санкціонованих місцях є передбачений час, коли це робиться – з 10 ранку до 14:00. Категорично забороняється окунатися в нічний час доби. Хочеться ще звернути увагу на те, якщо все ж таки так трапилось, що ви окуналися в несанкціонованих місцях та провалилися під кригу, оскільки температура повітря не є константою і внаслідок скачків температури крига не є надто міцною,
не потрібно впадати в паніку. Перш за все, ви маєте максимально втриматися, щоб ваша голова не занурилась під воду. Розкинути якомога ширше руки на кригу та спробувати повільно, без різких рухів, підтягуючись, вибратись на лід. Ноги потрібно піднімати по черзі. Коли вам вдалося вибратися на лід з ополонки, не можна відразу вставати на ноги, а потрібно поском, повільно, спокійно повзти в напрямку, з якого ви прийшли, де товщина криги вам уже відома. Якщо ви не самі і помітили, що під кригу провалився хтось, хто був з вами поруч, не можна відразу бігти йому на допомогу. Необхідно лягти на кригу, за можливості взяти під себе якусь дошку, лижу, фанеру або просто повзучи. Ваша ціль – зайняти собою якомога більшу площу. Тоді ризик провалу під кригу зменшується. Підповзаючи до людини, яка провалилася під кригу, не можна добиратися до самого краю. На віддаленій безпечній відстані необхідно подати йому якусь мотузку, палицю, можливо, ремінь, будь-які підручні засоби, за які він зможе схопитися та підтягтися до вас. Якщо ви наближитесь до криги, є високий ризик того, що крига провалиться і в ополонці під водою буде вже дві особи. Якщо ви не впевнені, що ви зможете допомогти, не гайте часу, а терміново викликайте службу порятунку 101. Така ситуація. Повертаючись до водохреща, так, яке б взуття ви радили одягати, коли так на такий ритуал? Категорично заборонено ступати босоніж. Взуття радимо брати гумові капці, які ви готуєте заздалегідь, або махрові носки. І в капцях підходити до води, до безпосередньо до ополонки, і після окунання також не ставати на кригу, а ставати відразу на капці. А щодо занурення, дехто полюбляє тричі зануритися повністю з головою. Чи правильно це? Ні, ми не рекомендуємо занурюватися з головою, категорично заборонено плавати. Краще всього занурюватися по шию, залишаючи голову на вулиці, тому що якщо ви зануритеся повністю, це може призвести до шокового стану організму від зниження температури повітря і переохолодження всього організму. Переохолодження може виникнути не лише при зануренні, а якщо ви довго стояли на холоді, цьому може способствувати вологе повітря, сильний вітер або мокре тісне взуття. Ось така ситуація. І хочеться ще детальніше так обговорити тему дітей. Адже люблять усією родиною занурюватися саме на водохреща. Чи варто взагалі дітям занурюватися? І якщо вже так, то чи відрізняються правила для дітей? Медичні працівники забороняють занурення в ополонку дітям до 12 років. Після 12 років, якщо лікар дозволяє, так, діти можуть окунатися в ополонку. Проте лише під наглядом батьків. В підлітковому віці 14-15 років діти вже вважають себе дорослими і можуть самостійно відвідувати водойми. Проте рятувальники радять налагодити довірливі стосунки з дітьми і не рекомендують їх відпускати самостійно. Якщо ми говоримо про малих дітей до 12 років, які прийшли разом з батьками, необхідно пильно за ними слідкувати. Їх може зацікавити ополонка, вони можуть підійти просто подивитися близько до неї, та випадково, так як велике скупчення людей, хтось може їх випадково штовхнути, зацепити, вони можуть опинитися під кригою. Тому дітей потрібно тримати на безпечній відстані від ополонки і пильно за ними дивитися. А що ви радите робити відразу після того, як вийшов з води? Після того, як ви вийшли з ополонки, необхідно швидко розтерти тіло сухим махровим рушником, переодягтися в тепле сухе взуття, одяг та випити гарячі безалкогольні напої. На санкціонованих місцях для окунання будуть передбачені такі місця.
Якщо ви все ж таки наважитеся у несанкціонованих, радимо заздалегідь підготувати з собою термос із теплою рідиною. Ну, а взагалом рятувальники не радять так занурюватися в несанкціонованих, необлаштованих локаціях. Це є небезпечно, тому що, по-перше, невідоме дно, по-друге, там не будуть розміщені палатки, де люди зможуть переодягтися, а також не будуть чергувати медичні працівники та працівники служби порятунку. Все ж таки на санкціонованих все передбачено для того, щоб люди змогли безпечно та комфортно здійснити дану традицію. Дуже багато людей так піде 19 числа також до церкви, до храмів. Чи можливий ризик якоїсь небезпеки саме в храмах, наприклад, через кількість свічок? Напередодні циклу новорічних свят інспекторський склад проінструктував кожну церкву, кожен храм, що розташований в місті Дніпрі, де настоятелів храмів закликали дотримуватися правил пожежної безпеки, перевірити справність первинних засобів пожежогасіння, а також їх наявність. Порадили не захаращувати шляхи евакуації, щоб в разі надзвичайних подій прихожани могли вільно покинути приміщення. Також хочеться звернутися до вірян, щоб вони слідкували, адже їхня безпека залежить від них самих. Коли в церкві дуже багато людей і всі тримають відкритий вогонь, тобто свічку в своїх руках, може статись таке, що випадково вогонь може перекинутись на одяг того, хто стоїть поруч, або на ваш одяг. Тому тримайте свічки на відстані тій, яка унеможливить це. Якщо в разі все ж таки сталося, що на комусь загорівся одяг, не піддавайтесь паніці, зберігайте спокій, спробуйте накрити якоюсь міцною цупкою тканиною даний вогонь, щоб перекрити кисень, і він самоліквідувався. Якщо все ж таки це неможливо, необхідно покинути якомога швидше приміщення, по черзі не панікуючи, та викликати службу порятунку. На Дніпрі та водоймах є крига, хоч тонка, однак є. Чи є випадки рибалок, які провалилися під лід, і наскільки небезпечно наразі рибалити? За минулий рік на водоймах всього загинуло 22 особи, із них 2 дитини. На сьогоднішній день температура повітря не є стабільною, тому льодовий покрив не є міцним. Проте затятих риболовів це не завжди цікавить, і як тільки перші морози, вони якомога швидше вирушають за своїм виловом. Проте це є небезпечно. Якщо все ж таки наважилися йти на зимову риболовлю, необхідно уникати великого скупчення одночасно на одному квадратному метрі людей. Також рекомендується обходити ділянки, де є якісь рослини, комиші, дерева, тому що там льодовий покрив буде нижчий. В загальному, якщо температура повітря більша, ніж мінус 5, мінус 7 градусів, вихід на кригу заборонений. Заборонений. Добре, і наразі начебто свята позаду, але ще не зовсім, тому дніпряни багато хто ще ялинку не виносив, гірлянди, це все до сих пір прикрашено. А якщо можна, коротко, правила, як треба поводитися з такими приборами, так, електроприладами, також обігрів електроприладами, аби не було пожежі. Дійсно, безпека в побуті відіграє дуже велику роль. Перш за все, коли ви вмикаєте новорічну ілюмінацію на своїй ялинці, необхідно заздалегідь передбачити, щоб це не перевантажувало електричну мережу. На ніч краще вимикати всі гірлянди. Заборонено використання відкритого вогню, тобто свічок на ялинках безпосередньо, а також біля них. Щодо правил обігріву побута,
Не залишайте вімкнутими електричні прибори без нагляду, покидаючи приміщення або лягаючи спати. Не перевантажуйте електричну мережу. Якщо ми говоримо про пічне опалення, слідкуйте за тим, щоб діти не бавилися біля печей та не могли поранитися від вогню або заподіяти собі шкоди. Якщо підсумувати зовсім, повертаючись до Водохреща, зверніться, будь ласка, до Дніпрян та попросіть фактично так дбати про своє здоров'я і перш за все про безпеку, аби рятувальникам не додавати більше роботи у свята. Шановні городяни, якщо ви прийняли рішення дотриматись традиції та окунутися в ополонку під час святкування Водохреща, підготуйте заздалегідь. Проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем, чи це не зашкодить вашому здоров'ю. Візьміть з собою теплі та сухі речі, гарячі напої. Якщо берете дітей, попіклуйтеся про те, щоб вони були весь час під наглядом. Не перебувайте в ополонці довше, ніж одна хвилина. Не занурюйтеся в неї з головою. А також обирайте для цього санкціоновані місця, тому що там все передбачено для вашої безпеки та вашого комфорту. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали та нагадали дніпрянам завось би прості та елементарні, але справді важливі правила, які ми всі забуваємо. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ольга Петренко, провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління ДСНС. Говорили про так правила безпеки на Водохреща, яке вже незабаром наступної середи. Також хочу проанонсувати, у понеділок у нас буде прес-конференція об 11:15, традиційно ми поговоримо про, знову ж таки, продовжуючи тему свята цього, детальніше розкажемо вам про локації, де саме вони будуть, чим саме вони будуть облаштовані. Також до нас звітають медики, які будуть розказувати, яким людям та групам ризику не варто взагалі цього робити, так, окрім дітей, про яких нам сьогодні розповідала пані Ольга. А о 12:15 ми поговоримо про фіскальну атаку, про оподаткування українців. Наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам та пишіть, ми обов'язково побачимо ваші побажання та про це розкажемо. З вами була Анна Харпанчук. Дякую за увагу.